користувались комунальною землею на Луцькому авторинку безкоштовно понад 6 років. Тепер понад 2 мільйони гривень з гаражного кооперативу «Сигма» намагаються стягнути в користь Луцької міської ради через суд. Тим часом, поки прокурори готували судовий позов, кооператив швиденько продав майно, яке було на цій ділянці, новим власникам. І, схоже, намагається сховати кінці у воду, аби уникнути повернення боргів. Будівлі, які розташовані на земельній ділянці комунальної власності, що на вулиці Єршова, 6, на так званій старій частині Луцького авторинку, свого часу належали товариству «Волиньавтопарк», серед засновників якого – підприємство Максима Алфьорова «Алфкапітал». У період з 25 по 30 листопада 2016 року право власності на це майно переходить до гаражного кооперативу «Сигма», яке засновано ледь не напередодні цієї операції, а саме 20 жовтня того ж року. Цікаво, що в засновниках кооперативу значилось Луцьке АТП 10701. Це АТП, в бенефіціарах якого той такий Максим Алфьоров. АТП засновників «Сигми» видалили, якщо вірити відкритим даним, 28 січня 2021 року. Тож, придбавши ці приміщення, «Сигма» за законом і логікою речей мала би укласти договір оренди з Луцькою міською радою за користування їх ділянкою у 6 гектарів. Втім, цього не відбулось. Фактично, з 2016 року проводилася така, можна сказати, навіть переписка між міською радою та гаражним кооперативом з тим, щоб вони звернулися за оформленням цих документів. Частково документи починали робитися, але до кінця вони не були доведені, і, відповідно, документація не була затверджена, і договору оренди немає. Тобто офіційно документи на земельну ділянку не були оформлені. 6 років поспіль вони не сплачували за використання комунальної землі, хоча, по суті, мали таку можливість, бо ж на цій ділянці розміщувався авторинок, який, схоже, приносив непогані прибутки. Але от міський бюджет від цієї діяльності недоотримав понад 2 мільйони гривень. Тож до цієї справи підключилась Волинська обласна прокуратура, яка пішла до суду з позовом про стягнення заборгованості. Волинська обласна прокуратура звернулася до господарського суду із позовом до суб'єкта господарювання, аби стягнути кошти безпідставно збережені ним за користування земельною ділянкою площею понад 6 гектарів у Луцьку на вулиці Єршова. Прокурори з'ясували, що іще з 2016 року суб'єкт господарювання використовує цю ділянку. Відтак він жодних правовстановлюючих документів на неї не оформив і не платив за користування цією землею. В господарському суді Волинської області відбулись перші підготовчі засідання стосовно цієї справи. На банківські рахунки «Сигми» накладено арешт. Цікаво, що заява до суду на кооператив надійшла 20 грудня, а буквально за декілька днів до цього, 6 грудня, право власності на майно «Сигми» переходить ЗОВ «Фехурент» – Вінницького товариства, яке засновано 2 місяці до здійснення цієї покупки. Один з бенефіціарів компанії Роман Халандрьов сказав, стосовно оформлення документів на оренду земельної ділянки на Єршова, 6, вже працюють юристи. В мене працюють люди з тим. І, ну, я не знаю, який там стан справ, бо в мене є багато інших справ. Я не розумію, на якому світі, але, звичайно, ми робимо все, як має бути, по закону рухаємося в тому напрямку. Ну, а ви ж знаєте так, що ваші попередники там заборгували понад 2 мільйони? Ну, що я можу з ними зробити? То ж не моя парафія. Ну. І хоча укладеного договору оренди комунальної землі ще, по суті, не підписано, але на ній кипить робота повним ходом. Проте охорона ні пари з уст. Що ж тут так активно розбудовується? Я не можу вам сказати. Адресу сказати. Так, Єршова 6. Хто теж Єршова 6? Затисник лікування, не можу вам сказати, що тут знаходиться. Послухайте, давайте так. Ви збираєтеся і йдете, добре? Добре. І нічого не знімаєте. Прошу вас. Походьте, будь ласка. Я вас дуже сильно прошу. Мене не слухайте. Я по-нормальному прошу. Те, що ми знімаємо землю міської комунальної власності. Дозвіл. На дозвіл на відеозйомку
комунальної власності. Хто має віддавати цей дозвіл? Ну, це вже білий дім, дівчата. Однак в розмові Роман Халандрьов зазначив, що на вулиці Рашова будуть склади. Про те, з якою швидкістю старі приміщення перетворюються в нові, щодня здалека спостерігають охоронці з нині діючої частини авторинку. Вони розповіли, що власники Сигми з'їхали в жовтні, не лишивши по собі ані сліду. Ну, якщо не враховувати борг в 2 мільйони. А в грудні тут вже розгорнулось велике будівництво. Коли ми там були, то там була Сигма. Ага. То Сигма, отам, от і Вінницькі там, да? Да, ото де зараз Вінницькі, там раніше була Сигма. І ці документація пошта приходила туди. Ага, то вже їх немає. Не знаєте, де, як її знайти? Дядька того Сигми. У нас навіть телефон немає. Вони коли з'їжджали, ми з роботи телефоні чи свої телефони постирали. Нічого, а давно вони з'їхали? Чесно вам зараз скажу, ще десь в жовтні місяці. Якщо повертатись до хронології подій в цій історії, то варто зауважити ще один момент. Буквально через 10 днів після того, як прокурори занесли заяву про стягнення боргів до суду, гаражний кооператив «Сигма» приймає рішення щодо ліквідації юрособи. Хороша спроба вийти сухими з води, заробити на майні, продавши її двомісячній фірмі, і позбутись юрособи якраз в той час, коли з неї зібрались вибивати мільйонні борги. Юлія Остапович, Наля Прокопчук, для новин на часі.